На льодовій арені Дніпра спортивний захід об'єднав одразу два турніри із фігурного катання – відкритий чемпіонат Дніпропетровської області та всеукраїнські змагання. На перший старт сезону вийшли юні фігуристки від 6 до 16 років. Діти ще тільки починають входити в свою спортивну форму, але, тим не менше, у нас 200 учасників з всієї України, і вони показують доволі хороший результат. Від нашого міста і області участвують 60 учасників. Но мы рассчитываем на победы и призовые места в некоторых возрастных категориях, пока не будем загадывать. Загалом у турнире змагалося 200 учасниц из разных куточков нашей державы. 60 из них представляли Дніпровскую школу фигурного катания. Незважаючи, что сезон только стартував, розгорнулася запекла боротьба за медали в одиночном и парном катании. Так у наймолодшей віковій категории весь п'єдестал пошани посіли представники Харківської області. А чемпіонкою змагань стала юна Дар'я Котенко. Мне удалось победить за счет того, что я улыбалась. Я хоть и упала, но я не расстраивалась и радовалась. В'ячеслав Куліш, новини 51.